Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Будеться виїжджати на позиції. Каждый день. Що відчуваєте, коли їдете? Чи вже звикли? Привичка. Ми прямуємо на позиції до бійців 406-ї окремої артилерійської бригади, які боронять зараз Херсонщину. Кільканадцять хвилин у відкритому полі – це небезпека. Ворог поруч, до берега Дніпра недалеко. Зараз небо чисте, але ситуація може змінитися щомиті. Вже на місці так же швидко треба пробігти в укриття. Віталій у бригаді з перших днів повномасштабної війни. Воювати ж пішов ще у 14-му. Тоді на окопи змінив роботу у банку. Як боронив Україну, так і буду. Поки ця війна не скінчиться, ми не переможемо і не відвоюємо всі наші землі, наші території. Він сам з Миколаєва. Місцевих у бригаді, каже, більшість. В'ячеслав також служив до Великої війни за 2 місяці до повномасштабки. Повернувся до цивільного життя. А потім знову на фронт. Дзвонить батько, каже, все, я вже пішов в військкомат, а він взагалі до того не служив. Це якось мене так підірвало, і я встав і теж пішов. Військові кажуть, це особливі відчуття, коли ти воюєш так близько від рідного дому. Наше завдання – це уражати живу силу противника, уражати їхні плавзасоби, не дати висадитись на цьому березі. Ну і підтримка військ. Радянська гармата, перевірена роками, дуже надійна. Хлопці готують гармату до роботи. Прицел. Кутомір. Гармата! Постріл! Постріл! В укриття! Після пострілу 20 хвилин треба перечекати в укритті. Це десь такий час, після якого вони відкривають контрбатарейну боротьбу. Гармата маскується, розрахунок в укриття. Ворог відповідає хвилин за 15, прилітає метрів за 300 від нас. Вітямба, я банкір, що по небу. Доки сидимо в окопі, В'ячеслав трохи розповідає про військовий побут. Тут на позиціях посеред поля вони можуть перебувати довго, все необхідне їм доставляють. Постійно на зв'язку хлопці, тут треба включають, щоб машину прикрити і так далі. Різними машинами возити. До війни звикаєш? Так, воно стає більше як стиль життя стає. Коли доповідають, що небо чисте, ми так же швидко покидаємо позиції. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти, ICTV. Єдині новини.